Вітаю вас. Традиційно сьогодні маємо можливість спілкуватися із головою Верховної Ради України Володимиром Гройсманом. Вітаю вас, пане Володимире. Вітаю. Пане Володимире, не секрет, що вас запропонували на посаду прем'єр-міністра України на засіданні фракції демократичних сил. Наскільки це засідання було прогнозованим для вас і чи стала така пропозиція очікуваною для вас? Насправді ми вже майже місяць ведемо консультації і пошуки шляхів виходу з політичної кризи, яка склалась, і очевидним є те, що потрібно сьогодні перезавантажити і коаліцію, і уряд для того, щоб продовжити можливість взаємодії між парламентом і новим урядом. І вчора можна сказати, що ми обговорювали з представниками фракцій план дій, як ми можемо вийти, керівниками фракції, як ми можемо вийти з цієї ситуації. І насправді Юрій Луценко озвучив пропозицію, яка має бути розглянута на фракціях і блоку Петра Порошенка, і Народного фронту, Радикальної партії, Батьківщини, які сказали, що це є можливим об'єднання в нову коаліцію для того, щоб перезавантажити уряд, новий прем'єр-міністр, чіткий план дій. Але я наголошую на тому, що дуже важливо, щоб план дій був зрозумілий для українського суспільства, щоб ми змогли повернути довіру громадян до влади, щоб ми могли зупинити ту кризу, яка сьогодні є, не тільки ж політична, да, і соціальна, і економічна криза, і люди це відчувають. І ми повинні відновити зростання української економіки, взагалі розвитку нашої держави. Я би навіть сказав про те, що от сьогодні, якщо дивитися чим людини на життя, то фактично громадянин України сьогодні живе в достатньо таких агресивних умовах. Да. Будь-яку сферу життя, яку ми беремо, чи то охорона здоров'я, чи то освіта, в кожній з них є ряд внутрішніх проблем, які виливаються зовнішні. Тобто, фактично, людині важко знайти якісну систему охорони здоров'я. Важко знайти вирішення питань освіти. Наприклад, коли молода родина хоче віддати свою дитинку до садочку дитячого, важко потрапити в садочок, якщо при поступленні до садочку часто можуть стикатися з несправедливістю. І таких сфер можливо надати дуже багато. Коли українці відповідають на соціологічні дослідження, вони довіряють більше, наприклад, українській армії. Чому? Тому що армія захищає, да? І тому і виникає відповідна довіра. В тому числі там нова поліція. Вона демонструє сьогодні успіх, і люди більше довіряють, ніж в минулому старій поліції чи міліції, да, яка була не реформована. Тому дуже важливо сьогодні перезавантажитись і головне зробити висновок з того, які були помилки допущені за попередню взаємодію в рамках коаліції, в рамках уряду. Ваш план дій, наскільки він може бути сприйнятий депутатським корпусом? Ви знаєте, я думаю, що от сьогодні я буду зустрічатись з колегами депутатами. Насправді план дій готовий і не сьогодні, тому що ми в рамках українського парламенту думали про те, яким чином змінити ситуацію в нашій країні в різних сферах. І такий план підготовлений, сьогодні ми його обговоримо як варіант виходу з кризи. Він передбачає дуже конкретні речі, і з точки зору, в тому числі, все відходить від інтересів людини. Да? Тобто, що у нас відбувається, наприклад, в економіці, що відбувається в тій же освіті, в тій же охороні здоров'я, що потрібно змінити для того, щоб люди отримували якісні послуги, і всі блоки цієї програми, вони є зрозуміли. Але я думаю, що ключове питання – це все ж таки не просто спробувати план, а бути здатним його реалізувати. Тому що більше чи менше різні країни світу проходили свої виклики, проходили свої подолання криз. Візьміть Польщу, Чехію, Словаччину, різні країни Європейського Союзу. Приблизно план виходу з ситуації, чи з криз, чи формування стабільного громадянського суспільства і сталої економіки, і якісного соціального захисту, приблизно один і той же. Але саме головне – це здатність влади приймати рішення і йти вперед. Я сказав про те, що є дві ключових позиції, які потрібні сьогодні для України. Перше – це має бути стабільна коаліція. Стабільна коаліція. Причому вона не має бути популістською. Я не хотів би, щоб ми створили коаліцію, яка буде жити лозунгами, а не конкретними справами. Тому жодного місця популізму не може бути в таких складних умовах для України. Це перша позиція. І друга позиція – це сформувати команду. Команду урядовців, які здатні взяти на себе відповідальність і дуже чітко сформувати пріоритети по кожному напрямку, по кожному міністерству і бути відкритими як для суспільства, так і для експертного середовища, для того, щоб в якісній взаємодії між Кабінетом міністрів і парламентом продукувати якісні рішення, не просто їх приймати в залі парламенту, а їх зреалізувати. Вчора я сказав,
що я не буду прем'єр-міністром кабінету міністрів лузерів, да, тих, хто згаять довіру людей. Я готовий взяти на себе відповідальність тоді, коли ми зможемо сформувати непопулістську професійну коаліцію і професійний уряд. Я вважаю, що дискусія, яка нав'язується в суспільстві, технократичний уряд або політичний, вона взагалі не має жодного сенсу. Тому що я вважаю, що треба поставити питання про ефективний професійний уряд. І беззаперечно, що цей уряд має отримати політичну підтримку. Тоді він буде ефективним, тоді він зможе діяти, тоді він зможе провадити реформи, тоді він може, ну, врешті-решт нести свою відповідальність. Я озвучив прізвище людей, з якими я би мав честь працювати, якщо буде підтримка такої коаліції, якщо буде підтримка фракцій і народних депутатів України. Це Іван Міклаш. Він може бути якісним урядовцем, він проходив дуже серйозний шлях на посаді віце-прем'єр-міністра з питань реформ в Словаччині і фактично є творцем спільно з прем'єр-міністром Дзуриндою тих успіхів, які продемонструвала Словаччина. Є ряд урядовців молодих, які готові сьогодні працювати абсолютно чесно, абсолютно відкрито і результативно. Я вчора називав прізвище Юлії Ковалів, яка себе зарекомендувала дуже і дуже позитивно при роботі в уряді. Максим Нефьодов, Дмитро Шимків. Люди, які можуть сьогодні відкрито, можуть сьогодні публічно і якісно презентувати український уряд не просто словами і лозунгами, а конкретними справами. Якщо ми сформуємо таку команду, людей, які не скомпрометовані, людей, які не готові обслуговувати клани там або якісь схеми, а які готові вірою і правдою служити суспільству, я вважаю, що це буде запорука успіху. І я переконаний в тому, що більш-менш за рік ми можемо вийти на чітке, якісне економічне зростання і відчуття людьми відповідних змін в багатьох сферах. Але команда в повному складі вона на сьогодні сформована чи ні? Ні, це предмет консультації. Я говорю тільки про принципи формування цієї команди і принципи, при яких я би готов був взяти на себе відповідальність. Тобто те, що я достатньо рішучий в цьому питанні, я думаю, що ті, хто мене знають, ні в кого немає сумнівів. Якщо мова йде про здатність, то попередній мій досвід управління говорить про те, що і в тому числі, до речі, і спілкування з різними представниками різних сфер, з якими я зустрічаюсь постійно, говорить про те, що ми здатні долати насправді от ті проблеми, які сьогодні є. І в аграрному секторі, і в вугільнодобувної галузі, і освіти в тому числі, і охорони здоров'я. Є ряд базових речей, які, на які сьогодні потрібно дати ну, дуже чіткі відповіді. Не просто там все буде добре і колись, а завтра ми побудуємо там спільно з органами місцевого самоврядування, що дуже важливо, щоб був взаємозв'язок. Кабмін, парламент, парламент і Кабмін з місцевими органами влади. І це все має бути в супроводі з якісним контактом з громадянським суспільством, з експертним середовищем. Тоді ми не будемо робити помилок. Тоді ми можемо будувати, наприклад, там, дороги. Не просто побудувати там 100 кілометрів дороги, а зробити якісний там транспортний коридор, да, який може об'єднувати Україну, який може бути там транзитною можливістю, і головне, будуть створені там сотні або тисячі робочих місць. Ми можемо не стимулювати безробіття тим, що ми виплачуємо кошти сьогодні, щоб людина не працювала, а можемо дотувати і якісно підтримувати фінансово створення нових робочих місць. Це все така, знаєте, спільна програма дій, яка має бути об'єднана знизу до самого верху, і тоді ми зможемо говорити про спільний успіх. Тому з відповідальністю у нас є все гаразд, і я переконаний в цьому. Досвід, я думаю, достатньо для того, щоб приймати якісні ефективні рішення, і головне домагатися їхнього виконання. Ну і беззаперечно, ми маємо будувати достатньо ефективні, якісні взаємостосунки з нашими міжнародними партнерами. Програма Міжнародного валютного фонду, вона потрібна не фонду Міжнародного валютного, вона потрібна Україні, тому що план цих реформ дасть можливість змінювати Україну, бороти корупцію, робити конкурентний ринок, конкурентне середовище, відкривати публічні тарифи, багато речей робити позитивних для українських громадян, а не для Міжнародного валютного фонду. Тому якщо колись хтось каже, що ми працюємо, щоб задовольнити потреби Міжнародного валютного фонду або інших фінансових організацій, це ну, не синітниця, тому що фонд
дає свої рекомендації для того, щоб Україна ожила, щоб економіка почала своє зростання, а на зростаючій економіці це може бути і зовсім інші вже соціальні стандарти. Те ж саме одним із пріоритетних завдань є європейська повноцінна інтеграція України. Я думаю, що безвізовий режим ми отримаємо найближчим часом, але у нас є угода про асоціацію, угода про зону вільної торгівлі. Квоти наших виробників в Європейському Союзі вже вичерпані на експорт продукції. Тому це означає, що треба зараз проводити дуже серйозну роботу щодо підтримки наших виробників, нашої продукції, щодо її експорту в країни Європейського Союзу. Питань є дуже багато і завдань є дуже багато. І не дивлячись на те, який буде створений уряд, хто його очолить, саме головне, щоб питання зрушилися з місця і ми змогли добитись якісного результату. У цьому є запорука успіху. Дякую вам, Сергій. Дякую вам.